Усіх вітаю на каналі MikeTV.ua. Перед початком основного відео я хотів би вибачитись за те, що розмовні відео не виходили вже півтора тижня. Справа в тому, що я як останній лох захворів в кінці літа. Але зараз все нормально і відео будуть виходити регулярно. Ну що ж, хватає передмови, переходимо до головної теми нашого відео, а саме до одної цікавої фанатської теорії по кіно всесвіті Марвел. Пам'ятаєте, як в Залізній людині 3 Марвел жорстоко обдурили фанатів за особистістю Мандарина? Обуренню шанувальників коміксів не було меж. Найжорстокіший терорист всіх часів виявився актором невдахою, танцюючим під чужу дудку. Бомбануло! Однак справжня персона Мандарина досі не відкрита. Героя Бена Кінгслі викреслюємо зразу, він всього лише піша. Олдрича Кіліана, якого зіграв в третій залізній людині Гай Пірс, теж, хоча він і заявляв, що стоїть за справами суперлиходія. Але вже трошки пізніше, в короткометражці «Хай живе король», Тревора повели на зустріч зі справжнім мандарином. Так хто ж цей загадковий чоловік? Є думка, що ми його знали з самого початку, але під ім'ям Обадая Стейн. Так-так, той самий противник Тоні Старка з першого фільму. Що ви кажете? Він помер? О, раді Бога, Боже мой! Не поспішайте з такими категоричними судженнями. В коміксах персонажів не зупиняють навіть більш очевидні смерті. А якщо звернутися назад, то можна згадати, що зв'язок з 10 кільцями у Стейна є. Чому б йому не бути лідером цієї організації? Ось така невеличка теорія. Якщо вам вона сподобалась, обов'язково ставте лайки цьому відео. Якщо це відео збере 7 лайків, тоді я випущу ще одне відео по теоріям. Ну а з вами був Майк. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Також вступайте в мої пабліки та підписуйтесь на мої сторінки в соціальних мережах. Всі посилання будуть в описі. Хорошого вам дня!